Я зустрічалася особисто з паном прем'єр-міністром на минулому тижні з цього питання. Він запевнив в тому, що цей законопроект, який воно готує, це не законопроект про задоволення вимог Міжнародного валютного фонду, а про покращення життя наших сьогоднішніх пенсіонерів і майбутніх пенсіонерів. І запевнив, що ми обговоримо цю пенсійну реформу іще до того, як вона буде внесена до Верховної Ради України. Коли вона буде внесена в Верховну Раду України, я пропоную всім колегам, всім головам фракції, всім народним депутатам приєднатись до розгляду цього законопроекту, який буде в нашому комітеті. І ще хочу повідомити про те, що 7 червня відбудуться парламентські слухання щодо пенсійної реформи, пріоритетність додержання страхових засад при реформуванні пенсійної системи. Тому пропоную вам всім прийняти активно в розгляді цього питання.